25 тисяч людей, які живуть у Славутичі, це переважно працівники Чорнобильської АЕС, ліквідатори аварії енергетики, замерзають у власних оселях. Опалювальний сезон так і не розпочався, адже газ місту відрізали. У Славутичі вже заморозки, тож ситуація стає критичною. Як борються з холодом місцеві, дізнавалася Магда Кривов'яз. От, внішній від дітей. Ось так у светри, теплі жилетки та валянки жителі Славутича одягаються вдома. В день температура в будинках не вище 15 градусів, а вночі й того менше. Спім під двома одіялами. Просто, ну, якщо ночі спиш під двома одіялами, утром просипаєшся, окна текуть, тому що це перепад температури, всі окна плавають, тут всі подоконники мокрі. Мало того, що холодно, дуже влажно. І хоч офіційно сезон опалення почався ще минулого тижня, в усьому місті не знайдеться теплої батареї. 10 жовтня працівники «Київоблгазу» приїхали до місцевої котельні і відрізали місто від газопостачання. У мерії пояснюють, усе через заборгованість перед «Нафтогазом». Вирішити це питання тут намагалися цілий рік і навіть зареєструвалися в реєстрі реструктуризації боргів, каже заступник мера. Є наказ Мінрегіонбуду про включення нас в реєстр по реструктуризації. І згідно чинного законодавства, якщо ми попадаємо в цей реєстр, немає такого права обмежувати нас в постачанні газу. Згідно закону, постачальні організації зобов'язані забезпечити мінімальний технологічний рівень 18 градусів у житлових приміщеннях. У «Нафтогазі» кажуть, у міста заборгованість близько 90 мільйонів гривень. І поки комунальне підприємство не сплатить хоча б частину, газу не буде. Згідно з проведеним «Нафтогазом» аналізом заборгованості та розрахунків за використаний природний газ, комунальне підприємство міста Славутич має здійснити оплату в розмірі не меншому 14,8 мільйонів гривень. Такі дії «Нафтогазу» керівники міста називають шантажем, а заборгованість, кажуть, почала з'являтися ще з часів закриття ЧАЕС у 2000 році. Тоді держава пообіцяла підтримку соціальної інфраструктури і виділила на це гроші з бюджету. За ті роки, що минули, ця дотація вона не збільшувалася. Як вона була на початку 10 мільйонів гривень, так вона складається і на зараз. Інша проблема – це різниця в тарифах з урахуванням опалювального періоду 2016-2017 року, там порядка 47 мільйонів. Наразі опалення є лише в дитячих садочках, лікарнях та школах. Зголосилася допомогти місту приватна котельня. Температура повітря 22 градуси, дуже тепло. Ми приходимо, відігріваємося тут, ну а додому йдемо, знову замерзаємо. Тож у день діти гріються, а тоді повертаються у холодні будинки. І влада, і жителі побоюються, якщо тепла не буде, уся система опалення може вийти з ладу. У нас криші, там під кришами, скажімо так, проходять труби отоплення. От якщо вони замерзнуть, то ми не знаємо, коли ми взагалі їх увидимо, це отоплення. Я от, якщо чесно, боюсь думати про те, що стане ще холодніше. Тим часом у Славутичі вже заморозки і часу на вирішення проблеми дедалі менше. Місцева влада вже звернулася до всіх можливих інстанцій і сьогодні скликає термінову позачергову сесію. А якщо газ не подадуть, у місті планують запровадити надзвичайний стан. Магда Краєва, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.